Перш за все, хочу подякувати, привітати всіх присутніх із такою подією, з Міжнародним тижнем коучингу. Хочу подякувати за запрошення, за довіру. Що для мене коучинг? Для мене коучинг це про безпеку і про довіру. От тільки заходиш у площину коучів, відразу почуваєшся абсолютно в своєму природному середовищі. Де ти можеш поділитися, де ти знаєш, що ти не будеш засуджений, де ти знаєш, що тебе зрозуміють неодмінно. Що для мене освіта? Освіта для мене глибина, тому що освіті я присвятила 30 років свого життя, свідомо після того, як я вже вивчилася. І, зокрема, 20 років я присвятила вищій освіті. І свою доповідь сьогоднішню я назвала мистецтво емпатійного лідерства, розвиток коучингу, компетенції майбутніх менеджерів. Напевно, якби мене запросили на якийсь економічний форум, навряд чи я б виступила із такою доповіддю, з такою назвою, тому що ніхто б мені цього не дозволив зробити. А у коучингу, як ми знаємо, коучинг – це площина метафор. І тут мені дозволили реалізувати мій креативний творчий потенціал і запропонувати таку амбітну назву доповіді. Чому я назвала свою доповідь мистецтвом? Тому що той підхід і кейс, яким я хочу сьогодні поділитися з вами, нашої команди, кафедри управління Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, ми презентуємо саме як мистецтво, напевно, через його творчий, адаптивний, емоційно-інтелектуальний характер, що вимагає від нас як викладачів вміння розуміти, підтримувати наших студентів і розвивати у них, формувати не тільки тверді навички, а й розвивати м'які навички, зокрема емоційний інтелект, емпатійне лідерство, коучингові компетенції. Я маю надзвичайно тверде переконання в тому, що саме ці компетенції, які я назвала, щойно дозволяють сучасним лідерам ефективно керувати організаціями, досягати всіх поставлених цілей, будувати конструктивну взаємодію і сприяти розвитку інновацій. Чому саме ми йдемо через розвиток емоційного інтелекту? Наша команда дуже багато часу присвятила взагалі дослідженням м'яких навичок, як це робиться за кордоном, не тільки в Україні. І ми прийшли до висновку, власне, багато хто з вас і знає, я тут не відкрию ніякої новини в тому, що розвиток соціальних навичок, розвиток емпатії, мотивації, так, самоусвідомлення, саморегулювання – це компоненти емоційного інтелекту – дозволяють лідерам досягати більшого, набагато більшого. Сучасні дослідження показують, що 90% топ-менеджерів світових організацій мають дуже високий розвинутий інтелект. І крайні дослідження також свідчать про те, що запотребованість фахівців з розвинутим емоційним інтелектом надзвичайно велика, і з роками вона буде ще більше зростати. І в найближчі роки, найближчі 5-6 років, не дивлячись на те, що дуже стрімко розвивається штучний інтелект, якого ми подекуди побоюємося, попит на фахівців з розвинутим емоційним інтелектом тільки зростатиме. І прогнозується, що такий попит зросте як мінімум у 6 разів. Саме тому червоною ниткою, так, у нашому освітньому процесі, у формуванні компетенцій менеджерів йде розвиток освітнього інтелекту, розвиток емоційного інтелекту, перепрошую. Наше мистецтво емпатійного лідерства, наш освітній підхід базується на здатностях розрізняти, розуміти емоції, почуття, думки, прагнення людей, керувати власними емоціями, співпереживати та співчувати, мотивувати та надихати, конструктивно спілкуватися та співпрацювати для досягнення спільних цілей. Прошу.
Я думаю, що навряд чи мені доведеться багато часу витрачати на те, щоб когось переконувати, що емпатійне лідерство має дуже велику грає, відіграє дуже велику роль у коучингу. І на, зокрема, в попередній своїй доповіді цього трохи торкнулася. Емпатійним лідерам простіше вибудовувати сприятливу атмосферу для дуже багатьох компонентів, які ведуть до розвитку організації. Це і поширення інновацій, це і створення сприятливого робочого простору, тому що емпатійні лідери здатні бути більш чутливими до інклюзивних потреб персоналу. Це і запобігання прояву дискримінації, і дуже багато чого. Погодьтеся, що коли ви виходите на якусь нову ідею, виходите на презентацію своєї ідеї. Дуже часто ми боїмося засудження, так, боїмося критики. І якщо ми працюємо із лідером, який проявляє емпатію, то розвивати такі творчі ідеї набагато простіше. Такі лідери здатні стимулювати свої команди до того, щоб інновації множилися. Отже, говорячи про емпатійне лідерство у коучингу, для нас насамперед це про створення атмосфери довіри, це про прояв чутливості до досвіду, цінностей і переконань інших, це повага до особистості її унікальних талантів, це розуміння потреб інших і прагнення до змін, також це прояв підтримки емпатії. Створення сприятливого простору для рефлексії і розширення усвідомлення і сприяння розвитку потенціалу особистості. Існує такий міф, що вища освіта дуже затеротизована. Що те, що відбувається в економіці, це відбувається тому, що сучасна освіта не відповідає потребам і запитам суспільним. І свого часу я вам чесно скажу, що я також жила цим міфом, і, мабуть, це спонукало мене до того, щоб написати докторську дисертацію, де я поставила собі таке запитання, ну, якщо простими словами говорити про це, чому ми, українці, так багато вчимося? Так багато досягаємо всього, набираємо різні, можна сказати, дипломи, здобуваємо ступені, вчені звання, так? І весь час чимось незадоволені, і дуже часто не можемо знайти собі застосування у своїй країні. І їдемо, це було ще до війни, це поширена тенденція, чому Україна є донором, взагалі донором робочої сили для інших країн. І шукаючи відповідь на це запитання, я опитала 1500 респондентів, серед них було 300 роботодавців, і решта це були наймані працівники. І я прийшла до такого висновку, що проблема не в освіті, тому що я тоді вивчала і різні практики освітні, і дивилася, як зорганізована вища освіта в Україні за кордоном, і робила математичні різні заміри, виміри, прогнози. Як буде розвиватися економіка, і співставляла із потребами робочої сили на майбутнє і те, що є зараз. І от я прийшла до висновку простого, що наша освіта працює так, що економіка відстає від неї. Вона не встигає поглинати ту кількість робочої сили, висококваліфікованої робочої сили, яка нас вливається щороку в економіку. В цьому сенсі наш університет, щоб розвіяти такий міф, що вища освіта відстає, що вона затеоретизована, в 2017 році запровадив нову освітню стратегію, яка відкрила нам, як викладачам, дуже великі можливості. Насамперед, це дало нам можливість запровадити інноваційні освітні програми, яких не було в багатьох університетах, це була відповідь на ті запити, які з'являлися в суспільстві. Ну, наприклад, у нас з'явилася тоді така нетрадиційна освітня програма, як урбаністика у наших колег. Ну і так далі. Я не буду зупинятися зараз на цьому, тому що я прийшла говорити про менеджмент. Запровадивши і переглянувши освітні програми наші, зробивши їх більш адаптивними до умов сучасності,
ми змогли запровадити нові практико-орієнтовані дисципліни і скоротили час на викладання і час на теоретичні семінари, натомість додали більше практики. Тобто ми поставили більший наголос на тому, що ми будемо більше практикувати, ніж навчати. Ми даємо вкраплення теорії, необхідне вкраплення теорії, і більше занурюємо наших студентів у практику. І так у нас, наприклад, один курс вже на четвертому курсі бакалаврата, на студенти цілий рік перебувають на практиках. Це різні види практики, де вони мають можливість відшліфовувати отримані свої знання на реальних робочих місцях. Ми також завдяки цій стратегії змогли поставити наголос на формуванні софт-скілів, про які також ще буду говорити сьогодні. Зокрема, в епіцентрі нашої уваги стало лідерство, емоційний інтелект, формування навичку побудови ефективної комунікації, командної роботи, робота над стратегічним, системним, креативним і критичним мисленням. Це що до цих soft skills. Ми змогли перейти до інтерактивних технологій широким використанням новітнього обладнання в нашому університеті. Практично кожна аудиторія оздоблена мультимедійно. Ми використовуємо віртуальну реальність у навчанні і використовуємо 3D-друки і так далі. І ця стратегія також відкрила нам можливості до того, що ми змогли залучати викладачів практиків як на постійну роботу, так ми змогли запрошувати і викладачів практиків на гостьові лекції. У нас це досить поширена практика, тому ми можемо запрошувати на менеджмент і фахівців з HR, і продажників, і коучів, і відомих тренерів. Все в рамках певних дисциплін. У нас це передбачено, це дозволено. І дуже приємно, що практики відгукуються на наші ініціативи. І, звичайно, ця стратегія нам дала можливість підвищити якість наших досліджень. Тому що чим більше стоїть інтереси, чим більше ставиться запитань до того, як навчати, кого навчати, так, які методи для цього обирати, тим більше хочеться вивчати і живитися тією практикою, провідною практикою світовою і європейською, в тому числі. У нас є дуже багато проєктів, які пов'язані із дослідженнями. Це і проєкти програми Erasmus+, це і проєкти Горизонт Європа, ну і інші проєкти. Далі. Прошу. Хочу зупинитися коротко на тих практико-орієнтованих дисциплінах, які безпосередньо стосуються розвитку коучингової компетенції і тих софт-скілів, про які я вже сказала. Ми змогли на менеджмент провадити такий блок. Ну, таку дисципліну, як лідерство та робота в команді. Вона складається з трьох блоків: лідерство, конфліктологія, робота в команді. Також у нас є цікава дисципліна управління поведінкою персоналу, де ми відпрацьовуємо різні поведінкові моменти і навчаємо наших менеджерів. Організаційне лідерство і наставництво, коучинг та управління діловою кар'єрою. Я читаю цей курс, і, чесно кажучи, цей курс мене і привів до того, що я пішла навчатися на коучинг, тому що коли я прийшла в університет і отримала собі у спадок такий курс, бо підручника немає, ніхто не знає, що це, про що це розказувати, то зрозуміло, довелося піти навчатися. І якщо ти хочеш щось зробити по-справжньому, так, полюби це, спробуй полюбити. І от коли я це полюбила, це полюбили всі студенти. Це один із їхніх улюблених курсів. Для магістратури у нас є три освітні програми. Це три освітні менеджерські програми, зокрема, це управління закладом освіти. І там читається курс кадровий менеджмент. Туди входять три блоки: керівник закладу освіти, управління людським капіталом та розвиток лідерського потенціалу, HR-менеджмент в управлінні закладом освіти, де ми також можемо приділяти увагу і розвитку емоційного інтелекту керівників і розвитку емпатійного лідерства і розвитку коучингових компетентностей керівника, зокрема. От. Ну, а також дисципліни командний коучинг, миротворча освіта в управлінні та бізнесі. Я знаю, що в мене залишилася одна хвилина, тому рухаємося
до завершення. Отже, як ми розвиваємо ці коучингові компетенції? Як я вже сказала, освітня стратегія допомогла нам збалансувати теорію з практикою, і ми більше наголос ставимо на практиці. І подекуди в деяких дисциплінах практика може займати 60% проведеного часу і взаємодії з студентами. Ми чимало уваги присвячуємо розвитку емоційного інтелекту, як ви почули. Це і розвитку озброєння наших студентів техніками самоусвідомлення, емпатії, мотивації, соціальних навичок тощо. Ми працюємо над розвитком і формуванням коучингового майндсету, слідкуємо за розвитком активного слухання наших студентів, намагаємося відточувати їхні навички, майстерності, постановки запитання. Це не тільки коли ми проводимо коучингові заняття, такі постановку запитань ми відточуємо щоразу, коли у нас відбуваються семінари і практики. Так, постав запитання, спробуй відповісти на нього сам, зроби так, щоб це запитання було якомога глибшим, ну і так далі. І працюємо із цілепокладанням. Ми дуже багато використовуємо різних методів, це і смарти, карти, і ОКР, і ГРОВ, будь-які. І відпрацьовуємо навички також зворотнього зв'язку наших менеджерів. Так, ну ось така сумбурна у мене, сумбурний такий спіч вийшов до вас, шановні колеги. Головну думку, яку хочу вам довести, коли вам хтось говорить, що в освіті нічого не робиться для того, щоб сучасний менеджер став ефективним, це неправда. Робиться. І сучасного менеджера, майбутнього менеджера, вже сьогодні ми навчаємо коучинговим інструментам. У сучасних менеджерів ми розвиваємо емоційний інтелект і емпатійне лідерство. І я переконана, що коли ці менеджери вільються в економіку нашої країни, то відбудова нашої країни піде швидкими темпами.